Угорщина не заарештовуватиме Путіна, якщо він в'їде в їхню країну. Про це заявили в уряді держави, передає Reuters. Будапешт вважає, що рішення МКС про видачу ордера на арешт президента Ерефії сприятиме ескалації. Відповідно до угорської правової системи, у них немає законних підстав арештовувати російського президента, хоча Угорщина підписала і ратифікувала Римський статут. Ось така країна Євросоюзу.